Капитана Рамбо? Ти що дідька коїш? Входжу в зону точки стрибка. Спробую нарити якісь дані, Ф'юрі. Що-що? Відставити. Прийом. О, Боже, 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 Боже! Капітане Рамбо? Це запись! Ні, Ф'юрі! Клас! Салютики! Це якийсь вид намисника канає? Де капітан Рамбо? Якого? Вітаємо. Ми до міська Малиха. Що взяли? Наші надздібності перемішались. Я керую силою світла, а ти... Хочете, я зараз покажу? Та що ж за... Салют. Де наша донька? Там, де ти була. О, Боже, ні! Чи ти там? Ми команда? Ні, не команда. Жодним чином.